В Одесі зловмисники напали на жінку у її власній оселі. Двоє чоловіків підстерігали свою жертву прямісінько біля дверей її квартири. Як тільки власниця вийшла в коридор, її скрутили, заштовхали назад у помешкання і почали вимагати цінні речі. У підсумку вибили прикрас та інших цінностей більш як на 100 тисяч гривень. Та грошей і коштовностей злочинцям виявилося замало, тож історія продовжилася. Покинувши квартиру потерпілої, чоловіки незаконно заволоділи її автомобілем, який було припарковано неподалік її будинку. Наразі обох чоловіків затримано та їм повідомлено про підозру. А відповідати 50-річний раніше судимий одесит та його 43-річний спільник-іноземець будуть вже за двома статтями Кримінального кодексу. Розбій та незаконне заволодіння транспортним засобом. Слідчі пророкують підозрюваним 12 років за ґратами.